Традиція дарувати подарунки на новорічні свята з'явилася в Україні ще на початку ХХ століття. Чернігівці вже написали листа Діду Морозу та чекають його приходу. Більшість чернігівців, яких ми запитали, кажуть, найкращим є той подарунок, що надійшов від близької серця людини. Для мене лучший подарунок, коли я з сім'єю своєю зустрічаю Новий рік. Зараз ми йдемо обирати іграшку, так? Куклу Барбі. Куклу Барбі. Мир у Україні, у нашому домі, затишок. Любов, оце найкращі подарунки. Це ж має бути сюрприз. Листа Діду Морозу не писала, якщо чесно. Тому що подарують, буду рада будь-якому подарунку, бо він буде від душі. Більшості людей подобається як дарувати, так і отримувати подарунки. Я думаю, десь 50 на 50. І те, і те. Я однаково і дарувати люблю подарунки. Ну і отримувати, звичайно, теж. І те, і друге, нельзя так сказати. Чернігівці розповіли, які подарунки вони підготували для своїх рідних та друзів. Дітям цукерочки, як завжди, дорослим чисто так, під Новий рік маленькі подаруночки. Додаток дітям до основних подарунків, ще трішечки подарунків. Бо коли дивишся, як діти радіють, коли відкривають, це от найкращий подарунок мамі, ну я так гадаю. Більшість опитаних нами людей буде проводити 2018 рік у сімейному колі, а подарунки створюватимуть позитивний новорічний настрій.